скажіть, чи може зупинити бульдозера Януковича 6 депутатів самооборони в парламенті? Ні. Хіба може зупинити один депутат Яценюк або один депутат Гриценко? Ні. Зупинити може тільки той, хто має потужну політичну силу в кожній області України. І така партія називається «Батьківщина». І кожен, хто сьогодні хоче зупинити Януковича, має підставити плече саме цій політичній сили. Попри помилки, які були, попри поразки, тільки «Батьківщина» сьогодні на місцевих виборах може зупинити безпреділ, який чинить нинішня влада. Юля! І ще один простий приклад. Юля! Приклад звучить так. Юля! Юля! Бачила, напевно, інколи на вулиці. Я вірю в те, що більшість людей в нашій державі сильні духом і справжньою вірою в Бога і в Україну. І саме на такій ноті я хочу, щоб ми поїхали в наші рідні міста, села і райони. Щоб ми поїхали і сказали нашим громадянам, що сила в нашій єдності і в нашій мужності, а не в базар-вокзалі, які останні 19 років влаштовують. І тому до роботи. Ми пішли в парламент довести до кінця прийняття законів, а ви, я прошу, їдьте додому і виборюйте Україну. Кожен в міру своїх можливостей, в міру своїх сил і в міру своєї віри. Хай щастить всім нам! Слава Україні! Слава героям! Слава! Шановна громада, у день, коли ми вийшли на майдани наших міст,